До кінця року ціна в платіжках українців за споживання природного газу не зростатиме. А от з нового року можливе підвищення тарифу. Таку заяву зробив заступник міністра енергетики України Максим Немчинов під час 7-го українського газового форуму. Ціна на природний газ вже враховує ціну на транспортування. А ось ціна на розподіл природного газу, тобто цей тариф встановлює наш незалежний регулятор НКРЕКП. Тариф на сьогодні діючий, він діє до 31 грудня, він однаковий для всіх. Якщо не помиляються, гривня 79 копійок за 1 кубометр газу. З 1 січня будуть нові тарифи, але на сьогодні, підкреслюю, на сьогодні, на нашу думку, немає підстав для особливого підвищення цього тарифу на розподіл. Дивіться, у нас та система, яка побудована, знаєте, що, на превеликий жаль, в неї брала дуже багато тих людей, які в народі називаються олігархами. От вони на сьогоднішній день продовжують володіти системами, розподільчої системами газу. Держава буде робити все від неї залежно, для чого це б не сталося, щоб такі, скажімо так, навантаження на населення ні в якому разі не відбулися.